У Дніпропетровську запрошують усіх бажаючих спробувати отримати посади керівників нових місцевих прокуратур. Реформа триває. Її основна ідея – скорочення апарату. Так, у Дніпропетровській області замість 48 прокуратур лишається 13. А хто там керуватиме, вирішує конкурс. Більше всього людей приходило на цих вихідних, на минулій неділі, тому що був прийом документів ізначально відкритий до 2 августа. Тому люди йшли, було 50-60 чоловік за день. Сьогодні, к сожалению, менше, тому що тільки продлили прийом документів. Свої документи можна подавати до 10 серпня включно. Таку процедуру доведеться пройти і тим, хто бажає продовжити свою роботу в сфері. До того ж, шанс має кожен, в кого 5 років стажу в сфері права та повна вища освіта. Коли подача документів завершиться, почнеться відбір. Будуть проведені тести професіональних знань. Другий етап вже буде стартувати з наступного місяця. Тест IQ-тест, тест общих знань. Наступний етап буде вже заповнення психометричної анкети. І четвертий етап вже собеседование. Собеседование будет проводиться в онлайн-режиме. 700 вакансій по Україні. На них уже подали близько 5000 заяв. 70% – це люди ззовні. Програму реформування місцевих прокуратур фінансує Євросоюз. Заявки подають на кожну конкретну вакансію. У Дніпропетровську їх 52. Та найпопулярнішою виявилася прокуратура номер 2. Туди найбільше бажаючих. До Дніпропетровського пункту звертаються претенденти на вакансії не лише з області, а й Запоріжжя та Донеччини. І працівники, і особи, які не працюють в органах прокуратури, звертаються до нашого регіонального центру, подають документи, заяви, однак їх менше. Мабуть, це пов'язано з тим, що Запорізька область менша за площею. Чому подає менше Донецька область? Мабуть, це пов'язано з такою ситуацією, яка склалася зараз в Україні. Подавати заявки можна по всій Україні. Тестування ж відбудеться за місцем подачі документів. Усю додаткову інформацію можна знайти на сайті Генеральної прокуратури. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.